Олег Ляшко, Радикальна партія. Наша фракція буде підтримувати ці законопроекти, що стосуються зміни назви міліції на поліцію. Але я хотів би сказати інше. Шановні громадяни України, я думаю, що за 2 роки після Революції Гідності сьогодні вся країна побачила, що чи не єдина реальна реформа, яка проведена в Україні, це реформа дорожньої поліції. Що сьогодні рівень довіри до нової поліції понад 80%. Він дорівнює рівню довіри церкві і армії. Тобто це нарешті хоч щось, ми бачимо, що не просто на словах імітують реформи, а є реальна реформа, і ми маємо дорожню поліцію, яка сьогодні має довіру в українських громадян, так само як і наша українська армія, наші захисники вітчизни і наша церква. Але дуже хотілося б, щоб ця дорожня поліція точно такий же рейтинг довіри мала і через рік, і через 2, і через 3. От тоді це означає незворотність реформи і не її імітація. І я думаю, що за прикладом реформи дорожньої поліції ми точно так же, я користуючись нагодою, що в залі присутній прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, я звертаюся до прем'єр-міністра. За прикладом реформи дорожньої поліції, ми точно так же маємо з вами провести радикальну реформу судової системи і прокурорської системи. Усі до одного, прокурори і судді, мають бути звільнені. Це єдина реальна реформа. Не можуть старі злодії припинити красти, які б закони ми їм не приймали. Тому генеральний прокурор Шокін має бути відправлений у відставку. Всі 15 тисяч прокурорів по Україні мають бути звільнені, усі 10 тисяч суддів мають бути звільнені. І потім на прозорому конкурсі за участь, за прикладом дорожньої поліції, набрати нових людей. Тільки не везіть із-за кордону. Своїх українців безробітних вистачає, яким треба дати роботу. Слава Україні! Дякую.